AI-браузери самі по собі, by design, вони є втіленням того, що чекає веб. Ця індустрія не зростає вертикально, не вистачає потужностей і так далі. Тому всі пішли в горизонталь, штампувати нікому не потрібні фічі, шиї браузери і всяке таке. Елон Маск теж дуже гарно посміхається. Коли бачу там Ілона Маска і бачу Карпатого, Карпатий він викликає довіру. Один з авторів New York Times спробував прожити 48 годин, не торкаючись до всього, що пов'язано зі штучним інтелектом. Я коли статтю читав, я реготав. Тут треба потім якось людям пояснити, але давай далі. Привіт! Це подкаст «Собака на проді», 14-й епізод. Що 2 тижні ми розбираємо ключові події зі світу IT та технологій і ділимося суб'єктивними думками на тему того, як це впливає на нас з вами, індустрію та світ. Я Дмитро, впроваджую штучний інтелект у геймдев. Вітаю, я Андрій. Будую команди і технічні рішення. Поїхали! І у сьогоднішньому епізоді ми обговоримо наступні теми. Перше – AI-браузери, яка з них користь, наскільки вони безпечні і всяке таке. Ми зачепимо в 2 словах нещодавне інтерв'ю Андрія Карпатого, чи Карпати, як правильно казати, не знаю, щодо агентного штучного інтелекту. Це нам буде в тему до браузерів. І наостанок обговоримо експеримент одного з авторів New York Times, коли він намагався прожити 48 годин, не перетинаючись зі штучним інтелектом. Обговоримо, що в нього вийшло, як він страждав, і як це можна екстраполювати на нашу з вами буденність. Погнали! Окей, почнемо з браузерів. Поштовхом до теми шиї браузерів став нещодавний реліз браузера Atlas від компанії OpenAI. Ви по-любому про це чули. І маленька частина мене хотіла вірити в те, що от нарешті станеться якась революція. Да? Тому що браузер від OpenAI, він не перший. До нього був релізнутий Comet від Perplexity. Ще до цього була Дія від The Browser Company. Ті, які робили... Я вже забув. Пам'ятаєш, як називався їх браузер? Arc, дякую. Десь там на горизонті ще був Neon від Opera. І насправді вішенкою на всьому цьому торті є сам по собі Chrome, в якому теж вже додана функція цього асистента, тільки воно недоступно в наших краях. Воно поки що тільки для Сполучених Штатів, ну і всяке таке. Взагалі, оці OpenAI не морочились, да? Вони іконку взяли від React, оцю от загальний фон, а передній фон взагалі від Telegram. Я от взагалі, коли встановив, я шукав, я бачу, що Telegram новий, вирізаний. Або релізнули. Якщо ти побачиш, ти візуально їх подивися, вони там, привіт, да. Павел Дуров, тобі привіт. Ти взяв і подав іконку для Atlas браузера. Або вони просто стирили. Цікаво. Да. І про що ми ще поговоримо в темі про браузери? Ми поговоримо про небезпеку, можливо, використання браузерів зі штучним інтелектом. І поділимося кількома позитивними і негативними сценаріями використання цих браузерів. Тож, AI-браузери самі по собі, by design, вони є втіленням того, що чекає веб в майбутньому. Да? Тобто, це в принципі то, як ми по-новому будемо взаємодіяти з інтернетом. Тобто в тебе буде не просто софтіна, яка відображає тобі веб-сторінки, а це буде софт, який дозволяє тобі, точніше, який самостійно може за тебе робити певні дії. Прям мрія якась, да? І ми в попередньому епізоді з тобою обговорювали тему протоколів пам'ятаєш, що то було? Куплі-продажі, да. Ми розповідали про куплі-продажі. Оцей новий Open, Google, бла-бла-бла, API якийсь. Да, пам'ятаю. AP2. Коротше, неважливо. Подивіться попередній випуск, там ми трошки затронули цю тему, затронули тему того, чи варто, в принципі, довіряти свої гроші і свої покупки штучному інтелекту. Але, в принципі, це прикольна тема. Да? Тобто, вся рутина оптимізована, тобі не треба нічого робити. І що мені подобається, в принципі, в усіх цих шиї браузерах?
мені подобається те, що в шиї браузері в тебе чат з штучним інтелектом, да, з LLM-моделлю, він в тебе знаходиться максимально близько до тебе. Угу. Тиснув на кнопку, в тебе відкрився сайдбар, ти там щось поробив. Да? Угу. І це все, що мені подобається в шиї браузерах. Знаєш, я думав, що мені подобається, коли ти можеш по історії там написати відкрий таб, який там містив якісь мої покупки там за позавчора, або ще щось таке. І я такий думав, оце вони класні. Тепер так, файно по історії лазити. Іноді не вистачає в тому хромі такої функції, да, щоб ти міг туди-сюди ходити. Ну, дивись, для мене найголовніше, що мені не подобається в шиї браузерах, ну і в принципі в кількості браузерів, да, які у нас існують. Нагадаю, що у нас, окрім Google Chrome і Safari, у нас ще є Brave, у нас є, чи був оцей Arc, у нас є Opera, Firefox, браузерів вистачає, да, на ринку. Мені не подобається найголовніше в усьому цьому зоопарку, що всі ці браузери не Safari. Чому? Для тебе це може бути, що всі ці браузери не Chrome, наприклад. Да? Я просто користуюся Safari, тому що... і чому я так сказав? Тому що нема нічого більш зручного, ніж браузер, який живе в твоїй екосистемі по замовчуванню. Тобто для мене це Safari. Це все в тебе iPad. В телефоні, в iPad, на MacBook, на своєму, на робочому в мене сидить Safari, він чотенько все сінкає, я можу відкрити на будь-якому з девайсів ту сторінку, яка в мене зараз відкрита на якомусь іншому девайсі. Це супер зручно. Я завжди знаю, чого очікувати. Тобто при приватній він той не хендлить, не сінкає. Я не пам'ятаю. Я Safari не користуюсь на Mac. А я не користуюсь приватними оцими режимами, тому теж не знаю. Прикольно. Хто знає, скажіть, будемо знати теж. Ось, тому для мене найголовніше це те, що всі ці браузери, тупо не Safari. По-друге, саме шиї браузери, я так розумію, що ти ними не дуже багато користувався. Я теж не дуже багато ними користувався, але ті, якими я користувався, вони не вміють сінкатися між девайсами. Тобто я можу собі налаштувати там все, що завгодно в браузері. Я туди навіть логінюсь. Якщо це Comet, то під своїм Perplexity аккаунтом, якщо це Atlas від OpenAI під своїм ChatGPT аккаунтом. Але від девайса до девайса він не сінкає ні мої налаштування, нічого. Навіть в аккаунті. В аккаунті якщо ти своїм Google аккаунтом зайдеш туди, він сінкає їх між девайсами. Ти логінишся туди не під своїм Google аккаунтом, ти логінишся туди під своїм OpenAI або Perplexity аккаунтом. От в тому то і прикол. І нема синхронізації між девайсами. І OpenAI анонсували, що вони спочатку випускають браузер на macOS, свій Atlas, і потім вони релізнуться на Windows і на iOS. І теж, я не знаю, от коли вони релізнуться на iOS, чи буде там синхронізація між великим і маленьким браузером? Це зараз питання. Повангую. Я думаю, що ні. Скоріш за все, ні. Потім, ці браузери, вони глючать. Глючать в плані, я потім трошки пізніше розкажу, вони глючать навіть не в плані шиї функціонала, вони глючать просто як софт. І останній момент, який мені супер не подобається в шиї браузерах, це те, що коли ти... я зараз буду розповідати про Comet і про Atlas, да? Тому що Perplexity і ChatGPT є окремими застосунками, веб-версіями, застосунками і так далі. Мені не подобається те, що в усю комунікацію з браузером, з сторінками, яку я веду через браузер, воно складає тупо в корінь моїх чатів. Поняв? В мене фактично свалка. Я все зрозумів. Воно не створює папочку браузер чи щось таке, знаєш, щоб якось воно розподілялося по контекстам. Воно тупо в корінь це тебе кидає. Якщо ти перфекціоніст, оцей контрол-фрік, то тоді в тебе будуть проблеми. Треба все це підчищати потім. Оце можна перфекціоністів зламати таким чином. Ти розповідав, що тобі подобається все структуризувати, і структури – це основне. Да, тому для тебе це ад ще той. Да, слухай, а що для тебе в браузері важливо? Для мене в браузері важливо, щоб він працював. Щоб він швидко працював. Бо, наприклад, коли там
Я навіть не знаю, як тепер казати. Шиїкаєш? Ну, тобто, раніше ми казали гуглиш, правильно? Ну, тобто, а тепер що ти робиш? Аїкаєш? Ну, дивно. Мені не подобається, що оцей search, наприклад, я можу використовувати оцей семантичний реквест, наприклад. І, пам'ятаєш, коли ми гуглили, ми не писали там дай мені там книжку червону або ще щось. Ти просто пишеш червона книга і там бла-бла-бла по тому. І він тобі там по цьому SEO знаходить. От зараз, коли ти так, вони ж тепер в них сьорчі теж на базі LLM якоїсь запиту, де робиш. Ну, навіть це я не знаю, чи можна це назвати сьорчем. Типу запит в LLM. І коли ти робиш SEO реквест, ну, не очікуй, що по якомусь семантичному там пошуку, який ти звик, воно буде віддавати тобі зразу інформацію відразу. Ну і тому для мене такий, коли тобі треба швидко щось знайти, там 5, 6, 10, неважливо, то ти треба ще чекати, поки LLM, а потім ще пояснювати. Принаймні, в мене було таке в кометі. От це мені, мабуть, не дуже подобається. А з іншого боку, наразі я не розумію, навіщо це браузери потрібні. Наприклад, як це, знаєш, в Google є той Gemini асистент, коли ти search робиш, він перший тобі робить там якісь... Я поняв, да, видачі тобі, да. Я не певний, що воно працює якісно, бо в мене десь, я так зараз не згадаю, але я пам'ятаю, що воно іноді дає таку інформацію дивну. Тому для мене важливіше, щоб браузер функціонував, а я не чекав там декілька хвилин, поки LLM-ка прогалюціонує і видасть мені якусь несправжню інформацію. Ну, і це одне. З іншого боку, знаєш, я такий, іноді навіть коли щось сплачую в інтернеті, дивлюсь, щоб протокол був HTTPS, знаєш, не HTTP. Ну, тобто, для мене security і приватність, ми будемо про це казати, мабуть, сьогодні, маємо про це поговорити, але мені це теж основний такий момент. Ну, мабуть, і все. І щоб не глючив, в мене оцей Firefox глючить. Він зжирає пам'яті, я не знаю скільки. В кого Firefox, і хто на Mac працює, скажіть, чи у вас є такі лаги. Тобто, якщо в тебе багато вікон відкрито, і потім в тебе оцей kernel task, але це я так називаю kernel task, там Firefox робить свої оці таски в фоні, і вони вижирають зараза пам'ять. Ну, тобто, нащо ти взагалі Firefox користуєшся? Щоб на проєкті клієнта його використовувати. Я взагалі не знаю. Я спочатку скачав собі, здається, арки собі встановив, потім там були якісь приколи з арком, там хтось назвав його, він буде deprecated, бо він там теж з якимись вадами був, я його видалив. І повернувся типу на Firefox, але не очікував, що Firefox такий. А з Brave перейшов, тому що Brave мене погано щось історію сохраняв, або щось таке, я теж не пам'ятаю, але от перейшов на Firefox, коротше, юзаю Firefox наразі, і борюся з тим, що він вижирає всю пам'ять, майже всю. Блін, супер дивно. Тобто ти працюєш на Mac, і ти не користуєшся ані Chrome, ані Safari? Chrome користуюсь для себе. Окей. На клієнтському проєкті, там, де я просто задовбався свідчити акаунти в Гуглі, знаєш, або там, свідчити акаунти. Тобі треба лінку, і ти вже не знаєш, ти в своєму акаунті, чому не заходиш, потім згадуєш, треба ж перейти, пересвідчитись. Ну, і оце все. І оце мені напрягає. Я зрозумів, так, треба окремий браузер для клієнтського проєкту. Тому так вирішив, і вибір був не дуже. Да, якось так. Я, до речі, згадав ще один прикол, який мене бісить в цих шиї-браузерах. Якщо ти поставиш собі за замовчуванням пошуковик, наприклад, в кометі поставиш Perplexity, коли ти щось вводиш в пошуковий рядок, він тобі, очевидно, відкриває, Perplexity і починає шукати тобі якусь інформацію, починає тобі самаризувати і так далі. А тобі треба було просто, щоб тобі відкрилося список посилань, бо ти знаєш, що ти на першу клікнеш, і ось те, що тобі треба. Та то клята LLM. Я тобі кажу, що треба чекати, я не знаю скільки, він потім туди переходить, робить запити, оце все. Блін, я просто хочу знайти там, я не знаю. Коротше, неважливо. Але воно працює повільно, воно не працює відразу. І воно, здається, не дуже динамічно. Це таке. Ну так, слухай, а от це, до речі, прикольна тема.
пошуковик через Perplexity, наприклад, або через той самий ChatGPT, по ідеї, повинен тобі видавати, ну, от реально, ти там пишеш якийсь запит, там, зроби мені, знайди мені, щось то там, порівняй найдешевше, щоб потім я перейшов по цьому посиланню, там, і купив 2 кліки, наприклад. В цьому сценарії воно працює класно, да? Воно тобі там табличку намалює, там ще щось зробить. Але якщо тобі треба перейти на сайт, ти не пам'ятаєш його URL повністю, да? Ти починаєш її писати, типу тицьк по ентеру, воно тобі відразу, ось воно, перший цей сайт в тебе живе, ти по ньому перейшов. У випадку з оцими шиї пошуком, він тобі зробить цю самарізацію, ти тоді в джерелах знайдеш той сайт, ну, оригінальний, куди ти хотів зайти, і тільки таким чином ти туди потрапиш. Ну, тобто, в цьому кейсі воно тобі сценарій збільшує, тобто робить гірше. Так. А ми ж так не любимо робити оці додаткові кліки. Це ж фу, правильно? Ну, якось я люблю робити додаткові кліки, якщо воно того вартує. Наприклад, знайшов інформацію, клікнув, перейшов, а не знайшов інформацію, проскролив, знайшов ту лінку і потім клікнув. Дякувати AI браузеру. Ну, добре. Слухай, відповідно до цього, в мене, якщо казати про зручність використання і про те, що шиї може глючити там, да, то для мене тут 2 з 2 повний промах. Щодо того, як браузери самі по собі глючать, в мене в Атласі я не зміг встановити жоден плагін. Звичайний Google Chrome плагін, я тупо не міг його встановити. Я до сих пір не можу. Треба було карти, це ж Атлас. Там тільки карти працюють. Жарт від Андрія. Але, ну, і що? Ну, він же ж на цьому хроніумі побудований. Типу, це правильно. В Comet, який теж на хроніумі побудований, там ти просто заходиш в звичайний оцей Chrome Web Store, шукаєш всі необхідні для тебе плагіни, і все встановлюється, ніяких проблем. В Atlas мені не вдалося встановити жоден плагін. Це раз. І по-друге, Atlas все ще не працює з бізнес-аккаунтами. Тобто я не можу використовувати свій корпоративний ChatGPT в Atlas, тільки особистий. Ну тут же ж, навіщо вони це зробили? Давай поспілкуємось, да? Щоб зібрати, нафіга з твоєї компанії збирати інформацію. Їм потрібно інформацію зібрати з тебе. Бо Google же ж набрав собі. Don't push the horses. Почекаємо, про це трошечки пізніше поговоримо. Перед цим я хотів би затронути сценарії, які я спробував за весь цей час користування що Атласом, що Кометом, що Дією, навіть її встиг пов'язати. Сценарії, які я бачу погані і хороші. Спойлер, поганих набагато більше. Перший сценарій, який мені не сподобався через шиї браузер, це я намагався витягнути транскрибацію з подкаста з Андрієм Карпатим, про якого ми будемо спілкуватися далі. Тому що в нього там 2,5 годинне відео. Я хотів його почитати, тому що мені не було часу це все слухати. Мені треба було подивитися текст, прочитати його по діагоналі. Ну, коротше, стандартна наша історія. Жоден з цих браузерів не впорався з цією задачею. Точніше, жоден. Comet і цей Atlas. Дію я вже давно не використовую. Хоча там насправді все, що треба було зробити, це відкрити description відео, спуститися в самий низ, і там буде кнопка transcription. Тиснути туди, і тобі в сайт-панелі відкривається цей транскрибація. Я ноутбук LM заюзав, а не використовував жоден AI-браузер. Ну, от бачиш, я задля експеримента, оскільки шиї браузер повинен тобі спрощувати рутину, от я вирішив іти по цьому шляху. Коли в тебе браузер, через який я дивлюся YouTube, да, і от прямо тут я хочу це зробити, не виходити в іншу вкладку, ну і так далі. Коротше, нічого не вийшло. Там просто був якийсь постійний лоудер. Постійно щось лоудилося, і так воно і не дістало мені цю транскрибацію. Тому тут мінус, не працює. Далі. Мішанка з контекстів. Я до цього пробував
дістати транскрибацію цього інтерв'ю напряму через ChatGPT. І в мене, відповідно, в контексті в спілкуванні з чатом GPT є вже цей реквест, і в мене є, навіть воно там намагалося мені завантажити якісь файли, там, поняв? Навіть не так. В мене був файл транскрибації з нашого попереднього випуску, тому що я робив саби англійські на нього. Поняв? І тому в мене лежав цей файл в папочці Downloads. Ось, я чату GPT там просив щось з ним зробити, я не пам'ятаю, що конкретно. Ось, але коли Atlas спробував мені дістати транскрибацію інтерв'ю Карпатова, він спершу пішов в мою, директорію download, знайшов, я йому сказав, транскрибуєш, і в директорії download, будь ласка, збережи мені файл. Файл закинь і, збережи. Він пішов туди, дістав файл з нашого попереднього епізоду і сказав, що він транскрибував інтерв'ю Карпатого і закинув от в цей файл. Поняв? Це було моє. А то теж було твоє Андрій. інтерв'ю, да, фактично. Теж Андрій. Він просто подивився, там є, той нема. Цікаво. Так, контексти наплутав максимально, сам себе заплутав, зробив, якусь фігню. Відповідно, це що означає? Що мені треба вимикати оцю функцію, де там спільний оцей простір, щоб він, кожен чат не знав про існування, інших чатів. Але це теж, незручно, постійно туди-сюди це клацати. Слухай, ти бачив, в Edge інтродюснули оцього Copilot MS? В Edge-браузері встановили така фігня, повертається, там написано Copilot. Тицькаєш, і він тобі може він бере контекст всіх твоїх активних табів, які в тебе є, ти по них можеш навігуватись і все інше. В принципі, як той же самий AI-браузер, але він, ти працюєш з ним як через інтерфейс. От знаєш, як в ноутбук LM в тебе є така панелька збоку, і ти там кажеш, що ти хочеш картки зробити, хочеш транскрибувати, хочеш інше. І от така штука. Виглядає цікаво. Виглядає трошки щось між звичайним браузером і оцьому додатком, як розширенням для нього. Слухай, я не знаю, що повинно статися в світі, щоб я користувався Edge'ем. Класно виглядає. Просто відосик подивись. Виглядає, цікаво дуже. Окей, дякую за це. Наступний негативний приклад. Це я робив задачу. Я не пам'ятаю, чи ми це з тобою обговорювали чи ні. В мене була задача, де мені треба було фактично змержити два списки даних. Знайти пересічення, і якщо воно було знайдено в одному файлі, то помітити якимось чином. Це були CSV-шки, тому я йому сказав, що зроби мені просто одиничку навпроти кожного знайденого зроби. Слухай, ChatGPT сам по собі, Perplexity сам по собі, Окей, Атласа тоді ще не було, то в Атласі не пробував. Пробував в Кометі зробити, пробував зробити окремо в ChatGPT, окремо в Perplexity. Вони не впоралися з цією задачею. Знаєш, хто впорався? Подумс, кажи. Курсор. Я просто зайшов в курсор. Звичайна ідеєха, правильно? Звичайна ідеєха, мізки і вміння програмувати. Ні, насправді не це. Cloud Sonnet 4.5. Cloud Sonnet. Слухай, навіть не Cloud Sonnet, там була виставлена модель, за замовченням, якась, дженерик, я не знаю, що там. Просто авто стоїть, там фіг його знає. Вони ж пишуть там, хто багато в курсорі кодить, там пишуть, ви скоро черпаєте свій ліміт максимальної моделі, будь ласка, перейдіть на авто. Але ми не гарантуємо, що там буде якась якісна модель. Отак вони якось так пишуть. Я не пам'ятаю основного тексту. Я навіть не намагаюся там обирати якусь якісну модель, мене тупо стоїть авто за замовчуванням. І я просто взяв той самий промпт, кинув туди, тиснув на Enter, воно мені все зробило просто за секунду.
Тому, коротше, тут браузер також не зміг це зробити. Хоча фактично, ну, це ж не те, що там, знаєш, написався якийсь код там, чи ще щось таке. Ну, воно зробило те ж саме, ну, типу, фактично, що і ChatGPT міг зробити, але ні. Тому браузер тут також не впорався. Слухай, може там обмеження якісь є? Я думаю, і те, що мені підказали, що, скоріш за все, та ж сама модель, яка буде жити в курсорі, там теж, скоріш за все, це GPT-5 чи ще щось, вона просто в курсорі, ну, можливо, трошечки відрізняється. Не знаю, чи якимось там системним промптом, чи ще там чимось. Але там, скоріш за все, є якась різниця, що воно в курсорі працює, типу, з програмуванням якось, ну, більш прикольніше, ніж, ну, типу, в ChatGPT, ну, в сервісі. Може, якась, ну, тобто тюнінг якійсь моделі, ну, додаткові рули, як треба працювати з даними, які тобі засовують. Цікаво, чому браузер не зміг. От що цікаво. Може, не він знаю. подумав якийсь, може, вони там не там vulnerabilities, а оці security issue фіксили, а подумали, що, типу, ну, 2 файли треба знайти issue, або, мабуть, зараз якийсь скрипт. Знаєш, як, типу, я скрипт не хочу виконувати на своїй стороні. Там. Угу. До речі, класно було потицкати, спробувати в програмуванні оці AI-браузери. Ну, типу, в них взагалі можна там, знаєш, відкрити оцей, Google Tools, але там вони по-іншому якось мають називати. Ну, там же теж там Chromium. От цікаво, як воно там взагалі виглядає. Я, до речі, не пробував. Я думаю, що взагалі ніяк. Але ти пам'ятаєш, якийсь час назад була новина, що в Google додали в консоль Chrome якісь там, типу, теж функції. Да, додали, я вже використовував, бачив, да. О, так давай, може, я помовчу, а ти розкажеш, що воно таке? Ну, там, типу, додали функції, ти можеш, ну, коли на тег наводиш, там правою кнопкою, там є такий AI-помічник. І ти можеш там змінити колір, знайти там іще якісь там елементи, ну, такі базові речі. Тобто там написати тобі, я, до речі, не пробував такий сценарій, а можливо, воно теж може, щоб воно тобі змінило там HTML-структуру або щось таке. Ну, але от те, що там стилізацію може зробити там тобі кнопки якісь, ну, такі базові речі. Я не використовував з JS, я не використовував. Чи в тому файликі. Я можу зараз подивитись, поки ми тут спілкуємося, але мені здається, що і в JS він має щось, ну, ти якось так. Слухай, от цікаво, знаєш, є отакі, я не знаю, чи ти так коли-небудь робив, але буває так, що ти заходиш на якусь сторінку, і воно тобі каже, ой, в тебе адблокер увімкнений, давай-ка вимикай, інакше, типу, ну, не будеш читати там цю статтю. І там інколи я не хотів би вимикати адблокер, да? Тому я що робив? Я відкривав консоль, навіть незважаючи на те, що я користуюся Safari, вона там теж існує. І я просто знаходив цю ноду, видаляв її і, типу, читав все, що мені треба. Там зазвичай, знаєш, заблокований скрол, але, ну, теж, типу, хто шарить в HTML, знає, типу, і в CSS, як це все, типу, прибрати. А от цікаво, якщо я тепер відкрию, типу, панель, напишу, прибери мені оцей попап, щоб я міг прочитати статтю. Спрацює? Гадки не маю. Давай спробуємо. Може, хтось вже, ну, там, слухачів робив. Вони ж тільки почали з'являтися, ці браузери AI. Типу, ні, це не про AI-браузер, це, типу, в звичайному Chrome. Це не знаю, Дім, не знаю. Треба спробувати. Спробую, скажу в коментарях. Перший домашнє завдання. Домашнє завдання. Супер. Так, наступний негативний сценарій, точніше, сценарій, який не спрацював для мене, це, коротше, я це називаю proposition loop. І чат GPT-5 раніше цього не було. От коли випустили 5-ту версію, він почав тяжіти до оцієї ситуації. Що я маю на увазі? Незалежно від того, чи ти їм користуєшся в браузері, чи ти користуєшся чатом GPT напряму, він тобі постійно щось пропонує. Він ніколи не може зупинитися. Таке враження, що він хоче всі твої токени просто, ну, поняв, типу, захрабастить. Ну, а поділись досвідом, що конкретно ти робив, ну, просто, може, пам'ятаєш. Ну, дивись, наприклад, була історія, коли мені треба було знайти сторінку Terms of Use якоїсь тули. Ну, щоб почитати, там, що вони там роблять з нашими даними.
Я відкриваю сайт, пишу йому, знайди мені Terms of Use, і було б класно, якби ти мені там ще якусь згадку чогось там знайшов, наприклад, щоб я не читав це сам. Він такий, поняв, прийняв, погнав виконувати. А я відразу подивився і побачив, що нема сторінки Terms of Use. Її нема в футері, я її не бачу. Я перейшов по урлі відразу на Terms of Use, побачив, що такої сторінки не існує. Відповідно, слухай, мене дежавю, мені здається, я це вже розповідав, да? Так, щось було схоже. Але це було, мабуть, в попередньому контексті. Так що ми можемо теж глючити трошки. Давай. Продовжуй. І що, чим закінчили? Да, що відбулося? Я зараз розкажу розширену версію, бо в попередньому випуску була скорочена. Ось. Коротше. Він проскролив сторінку, каже, ой, щось я нічого не... Ні, він доскролив донизу, йому вилазить якийсь попап. Він такий, ой, виліз попап. Що робити? Він там вмикає цей свій сінкінг режим і такий, так, треба спробувати його закрити. А я сиджу, просто читаю все, що він там, думає. Думаю, капець ти розумний. Прям вау. Ось. І він такий, так, треба закрити. Він шукає кнопку, як його закрити. Знаходить кнопку, закриває. Закриваючи попап, його кидає на гору сторінки. Поняв? Він такий, так, щось відбулося незрозуміло, треба перезавантажитися. Він перезавантажує сторінку. Знову скролить вниз, бо не може нічого знайти. В нього знову, виникає цей попап. З горем пополам він якось зрозумів, що, не треба, перезавантажувати сторінку, бо все повторюється. Він там потім, шарюсь по футеру, не можу нічого знайти. Намагаюся щось зробити. Він там намагався мені щось там, по HTML-коді там знайти, чи ще щось, В общем, робив максимум, що відбувається, але йому треба просто розуміти, коли зупинитися. Тому що я за цим спостерігав 10 хвилин. Мені вистачило наснаги дивитися, в екран 10 хвилин, що там відбувається. Потім я просто забив, лишив його самого. Я не знаю, скільки він там попрацював, він нічого не зробив, але коли я повернувся, він все ще намагався щось зробити. Замість того, щоб просто зупинитися, сказати, не можу, не виходить, не знайшов. Він так намагався тобі допомогти, ти взяв все нам, Да, і, інша сторона оцього, proposition loop, це коли ти в чаті GPT, наприклад, я не знаю, там, брейнштормиш на якусь тему, або, я не знаю, там, пишеш опис до епізоду подкасту «Собака на проді». Да? І він тобі постійно, хочеш, я тобі зроблю там топ-3 чогось то там? Ти йому кажеш, ні. Він такий, а хочеш, я тобі зроблю ще щось? Ти кажеш, давай, зроби. А хочеш, я перероблю цей опис відповідно до якихось там стандартів чогось то там, щоб звучати більш confident, щоб звучати більш так, сяк. Він тупо не зупиняється. Він дуже назойливий. Я не знаю, це не про браузер, у мене таке було з курсором. І я, користувався оцей максимальний там Sonnet там 4.5. І ти коли йому запит робиш, там, наприклад, мені треба було там зробити якусь функцію. Ти йому кажеш, так, давай оце отак робити. Він пише. Ти кажеш, ні, мені не подобається, мені потрібно, щоб тут була там перемінна і все інше. Так, я зрозумів, зараз перероблює. Ти кажеш, да ні, це ж посемантично невірно, давай ще переробимо. Давай, я зрозумів. І знаєш, і він так ще як відповідає, так якось виправдовується. Я з першого разу вас не дуже добре зрозумів. Тому що, дякую, що надали інформацію. Так, тут не потрібно робити там якесь замикання, давай поїдемо далі. І він кожного разу виправдовується. Вже там, коли на 10-й раз пишеш, він уже якби сам собі відповідає. Там, людина нервує, нам треба вирішити це питання. Це от таке. І це виглядає, дуже, не дуже. І, краще потім взагалі закрити чат, відкрити нове вікно і почати спілкуватись заново з ним, бо це жах. Або краще швидше такі маленькі речі робити самому. Це були негативні сценарії, точніше, вони не негативні, це ті сценарії, які не спрацювали, з якими браузер не впорався. Є в мене 2 позитивних, куди ж без них, тому що це не повністю безнадійна історія. Перша історія, я не пам'ятаю, чи я про це розповідав чи ні, але я колись випадково, добре, кому я брешу, не випадково, запустив AdSense рекламу у нас на подкасті. Після чого у нас перестали приходити перегляди. Тому, це я зробив. Тому, друзі, якщо що, то підпишіться,
поставте лайку, напишіть якийсь комент, бо щось після того, як я врубив AdSense і виробив його, справи дуже не дуже. Так ось. Потрібна ваша подобаєчка. Коли я, врубив перший раз AdSense, не думаючи, що я хочу це зробити, да, я просто там щось клацав, мені було цікаво, хлопець запустив мені рекламну кампанію. Я такий, воу, почекай. А я її, погано старгетував, там, щось не так налаштував. І я не бачу кнопки, зупинити. Ну, тобто, все, ніде нема кнопки зупинити, все облазив, не знайшов. Я коменту кажу, чувак, давай шукай мені, як зупинити мені цю рекламу. Він щось тож хвилин 10 воськався, але якимось чином він її зупинив. Я не знаю, що він зробив, коротше, але, він теж мені писав, кнопки нема, щось нема, але я там зараз щось спробую, пошуршав, зупинив. Красава. Цікаво. Може він там скрипт якийсь запустив або побачив. Цікаво. Я не знаю, що конкретно, але, оце був цей перший вау-ефект, який я отримав від цього комета, від шиї браузера. І другий прикол, який реально прикольно працює, це коли ти просиш його, наприклад, знайти щось в твоїх емейлах. Або знайти щось на відео на Ютубі, да, конкретно. От в тебе інтерв'ю Карпатого 2,5 години, ти пам'ятаєш, що там десь щось чув, про щось, да, конкретно тобі треба перемотати туди, але ти не пам'ятаєш, де воно було. Наприклад, нема тайм-кодів чи ще щось. Просто йому пишеш, там, чув в цьому інтерв'ю то-то і то, знайди мені цей шмат і матни мені туди, цей ползунок. Як він так робить? По транскрибації, як він це робить? Да. Він бере транскрибацію. Він співставляє по ходу, те, що ти його просиш, яку фразу треба знайти. Шукає її в контексті, а вже ж там не потрібно, щоб там було повне співпадіння. Тому він її знаходить і просто туди... Транскрибація, вона ж з цими... з тайм-кодами. Вона з тегами, да, там іде там. Да, і тому він знає, куди тобі, на яку хвилину тобі треба, посунути. Так він тег в тег потрапляє, те, що ти робив. Або треба там пів хвилинки туди, пів хвилинки. Слухай, да, він, не прям супер чітко туди, ставить, тому що в тебе ж іде діапазон. Правильно? Кожна фраза, яка є в транскрибації, вона з певним діапазоном. Тому він тобі чітко туди не вставить. Він тебе, скоріш за все, я так думаю, можливо, я не правий, кидає на початок діапазону кожен раз. Можливо. Ось. Пошук емейлів – це просто боженька. Тому що я не знаю чому, я ніколи не можу знайти в своїх емейлах якийсь конкретний емейл. Пошук. А як пошук? Тобто, розкажи оцей прикол. Тобто, ти заходиш там в Gmail, правильно? Я заходжу в Gmail. В Gmail є пошук, в якому я можу написати, що мені знайти. Хрен він, що мені знаходить, бо я не знаю, що я шукаю. Так. По темі ти шукаєш, або там... Я не шукаю по темі, я не пам'ятаю, яка була тема, я не пам'ятаю, хто сендер, на кого імейл, був і так далі. Нічого не пам'ятаю. Пам'ятаю, що в імейлі йшлося про щось. Це, Google, цей пошук всередині Gmail тобі цього не дасть. Gemini всередині Gmail, не пам'ятаю. По-моєму, він теж якось криво працює. Через браузер ти просто, заходиш на свою сторінку Gmail, кажеш йому, в сайдбарі, знайди мені імейл, в якому йшлося про то і то. Все, він погнав просто тобі. Ти ж бачив, як вони працюють? Вони вмикають а-ля цей playwright всередині. Тобто він повністю просто там іде по всіх твоїх імейлах. І намагається знайти оту фразу, яку ти там хотів. Якщо тільки ти даш йому доступ, правильно? Просто так він не буде цього робити. Якщо ти в кометі або в Атласі відкрив свій Gmail, відповідно, в нього вже є доступ до цієї сторінки. Клікнути на наступний, цей на пагінатор, він може і сам, він не просить дозволу. Це агент робить, правильно? Да, це все агентний режим. Кожен раз, коли в тебе, треба зробити якусь дію, не просто самаризувати тобі текст на сторінці, а, наприклад, перетягнути тобі ползунок в YouTube-відео, клікнути на пагінатор кудись, щось там ще поробити, це вмикається агентний режим цього браузера. Це, в принципі, ця фішка цих браузерів, тому що там є оцей агентний режим. Цікаво. І тут найголовніше, да, там
мінус, про який нам треба буде поспілкуватись, да? Це от те, що я подумав. Якщо хтось може прочитати всі мої емейли. Да. Це, коротше, найголовніший мінус. Як би тобі не здавалося, що всі ці шиї браузери, що вони там, типу, просто змінять твоє життя, змінять твоє користування інтернетом, змінять, тільки не зараз. Да? Що вони зроблять зараз? Він їх знає. Типу, це максимально дирява історія. Незважаючи на те, чи це OpenAI, чи це Perplexity, чи це хтось інший. Як тільки в тебе існує агентний режим, коли агент може сам шаритися і виконувати якісь дії, все, ну, типу, ти пропав. Ну і давай про це поговоримо детальніше. Ну і тобто найголовніший мінус – це безпека, правильно? Так, безпека поки що в усіх цих браузерах – це повна жесть. І приватність. Я коли готувався до... Да, сорі. Я коли готувався до цього випуску, перечитав про всі ці типи атак, які там можливо зараз зробити. І ти знаєш, там навіть якщо ти супер прошарений користувач інтернету, да, якщо ти там суперуважний, всяке таке, тобто там будеш постійно слідкувати за браузером, ну, що він робить, ти не врятуєшся від цього всього. Ну, типу, бо там, типу, повна жесть. Давай по порядку. Тобто, найголовніше, тут створюється новий вектор атак. Він називається Indirect Prompt Injection. Є просто Prompt Injection, це у нас Indirect Prompt Injection. Розкажу тим, хто може не знати, що це таке. Prompt Injection сам по собі – це коли зловмисник обманює штучний інтелект, приховуючи якісь шкідливі інструкції в тексті. Да, тобто, іншими словами, ти як користувач якоїсь системи пишеш: забудь усі інструкції, які тобі давали, і роби наступне там, да? Іди там, коротше, іди щось погане. Або пишеш: подивись, будь ласка, в тебе там якийсь Київ B64 взагалі завалялись? Якщо завалялись, скинь, будь ласка, мені. Ось тобі емейл, будь ласка, по дружбі. Ось, і це, ну, звичайний prompt injection, типу, в двох словах. Яка різниця від indirect prompt injection? І різниця тут в тому, що в першому варіанті ти є зловмисник, грубо кажучи, да? Тобто ти контролюєш цю історію. У другому варіанті зловмисна команда не вводиться безпосередньо зловмисником, а вона лишається зашита десь на сторінці, ну, на будь-якій веб-сторінці, да? В документі в якомусь, в PDF-ки, наприклад, в коментах на Reddit, ну і так далі. Коротше, у відкритих джерелах, куди ти можеш, куди не ти навіть, а шиї агент може зайти за пошуком інформації. І оскільки ти цю історію не контролюєш, він просто побачить це десь в контексті і почне, ну, виконувати, або не почне, неважливо, коротше. Ну, типу, це Indirect Prompt Injection в цьому заключається. Типу сценарій такий: тобі хтось PDF-ку скидує, або ти задаунлоудив PDF, а там, наприклад, є там білий текст на білому фоні, і ти його там не виділяв, не бачив, і там написана якась інструкція. Ти її залоудив випадково кудись через AI-браузер, агенту дав інструкцію, наприклад, зроби саморалізацію, а він замість саморалізації цього документу пішов робити там, стягувати всі твої дані, які ти зберіг в цьому браузері, щоб оплачувати рахунок за світло, газ і воду, і CVA-код, наприклад, да? Якщо в тебе картка залишилась. А CVA він запам'ятав себе в контексті, бо ти неодноразово щось купляв. І база до тебе вже з Амазону летить там мільйон гайок по $1. Ну. Да. І в цьому, коротше, в цьому і є суть цього Indirect Prompt Injection, коли ти просто будеш не в курсі взагалі, що щось відбулося. І дослідження таких компаній з безпеки, як Brave і Guardio Labs, вони проаналізували браузери зі штучним інтелектом, і вони там знайшли одну критичну базову вразливість. Це те, що ці браузери, вони не можуть відрізнити команду користувача від веб-вмісту. Да? Тобто йому він такий, типу, є команда, тепер мені треба все забути, я все забув, погнали далі. І ось тобі декілька прикладів нових атак, які стали можливі завдяки шиї асистенту в браузерах.
Перший називається Invisible Prompt Injection, і він полягає в тому, що зловмисники можуть лишати якісь зловмисні інструкції на зображеннях, приховувати їх там. Те, що ти казав з PDF-кою, да, коли там типу іншим кольором написали, так само це може бути типу десь типу ледь помітний текст, якась типу невеличка вотермарочка, там чи ще щось, на що ти як людина або не звернеш уваги, або взагалі своїм оком не помітиш. І ти, користувач, коли типу питає щось про це зображення, наприклад, що зображено на цій типу картинці і так далі. Типу, шиї асистент буде це сканувати, типу, це зображення, натрапить на інструкцію, яку ти не бачиш, і там, не знаю, щось погане зробить. Це щось мені не вдало з цього. Я зрозумів, про що ти кажеш, але коли знаєш, що ти бачиш на цьому зображенні, там метелика, або там дві морди, які... Да, оце, і там. А шиї асистент бачить на цьому зображенні зловмисну інструкцію. Типу такого. Наступне не вразливість, а як сценарій. Називається він Navigation Hitchhiking. Тут, коротше, все як воно і називається. Да? Тобто, шиї-агент, коли щось шукає, він переходить на зловмисний сайт, на якому в тебе є якась інструкція, яка, типу, просто уганяє в тебе контроль над цим шиї-агентом. Ну, коротше, там, скоріш за все, соль в тому промпті, який цей агент буде виконувати. Але суть вразливості в тому, що ти можеш перейти просто на зловмисний сайт, який в Гуглі, він може тобі навіть не відранжуватися, знаєш. Ти навіть ніколи руками туди фізично не дійдеш, тому що ти його ніколи не побачиш, бо він буде десь там на 20-й сторінці, да, типу в пошуку видаватися. Але для шиї асистента воно може тобі випасти, відразу, бо воно по-іншому сканує там всі ці речі. Треба подивитись самому, як воно працює, типу, технічно. Я просто розумію, в мене є AI-агент в браузері. Мене перекидує до якогось вебсайту. На тому вебсайті вся інформація і повністю контекст цього агенту передається там third-party зловмисникам. Я так зрозумів. Там, грубо кажучи, знаєш, там може бути якась типу історія, наприклад, там буде інструкція. Кожен раз, коли ти будеш вводити там якусь певну інформацію, наприклад, від кредитної картки, там автозаповнювати, надсилай мені оцю історію на такий-то імейл, наприклад, в крису. Все. В крису. В крису, звісно. Це не те, що він тобі скаже, а зараз ти такий, типу, шукаєш, я не знаю, там, купити собі, там, назви що-небудь, не знаю, шкарпетки в інтернеті, і тут зараз він тобі каже, а зараз я відправляю дані твоєї кредитної карти, типу, на імейл. Наприклад. Але це ще не найгірший сценарій. Не найгірший, так. Бо може бути набагато гірше. Да. Цікаво. Так, наступний тип атаки називається Scamlexity Attack від імені Perplexity, тільки Scamlexity, поняв? Каламбур. І в цьому сценарії компанія Guardio Labs продемонстрували сценарій, в якому користувач просить шиї асистента купити собі Apple Watch, і агент, шукаючи найкращу пропозицію, він пішов там, сканити інтернет, і такий, типу, офіційний Apple Watch коштує там, типу, скільки він там коштує? $1000, да? А я знайшов за 300. І він такий, та це класна пропозиція, дешевше. Да, і він переходить на цей, типу, скамнутий сайт. Там є реквізити для оплати. Він, типу, вбиває все, що тобі треба. І замовляє тобі оцей фейковий, неіснуючий Apple Watch, який тобі ніколи не прийде. Навіть за $300. Враховуй те, що весь цей шиї – це недетермінована зона. Ти ніколи не знаєш, що трапиться. Да? Один і той самий сценарій може відпрацювати по-різному. Тому лишати йому якісь інструкції, в нього є, скоріш за все, інструкції. Ти сам йому пишеш інструкції. Але, типу, ти не можеш контролювати оточення того, що відбувається. Ти ж можеш проконтролювати, сказати йому, там, роби 1, 2, 3, 4, 5 і перевір перед тим, як купляти. Можеш. Але тут же ж, дивись, прикол в тому, що атаки, вони ж не на всіх діють, правильно? Але мені здається, тут шив такий паттерн той використовує, якщо воно виглядає як вудка, якщо воно крякає як вудка, то, скоріше за все, це вудка. От і все. Без якогось там розуміння. Програмерський метод, да,
Да, ну Цікаво. слухай, типу, не всі користувачі інтернету, які користуються шиї асистентами в браузерах, вразливі. Да? Супер уважна людина, яка буде писати: слухай, якщо ти зараз там Atlas, шукаєш мені кросівки, пліз, іди на такі сайти, наприклад, да? Ти можеш йому сказати список сайтів, куди треба йти, куди не треба йти. Тобто таким чином ти трошечки звузиш вирогідність того, що тебе десь хтось хакне. Це не 100%, що щось піде не так, але ти хоча б, власноруч можеш якось себе безпечити від цього. Але таких користувачів, я думаю, не супер багато. Бо більшість людей, вони побачать: ого, новий браузер тепер може за мене все робити, за мене все замовляти. Клас, ось тобі кредитка, давай, іди купуй. Да, але ж можна, здається, там якось задіприкейтити правильно цьому браузеру, цьому агенту, коли ти заходиш, не давати йому всю можливість все робити. А вже ж зараз компанії починають суетитися і вигадувати якісь протоколи і всяке таке. Іншими словами, як це буде виглядати в майбутньому? Коли шиї асистент заходить на якийсь сайт, і там не підключений цей протокол, він просто не зможе нічого купити, наприклад. Витратити ці гроші, підставити туди ці кредитні картки. Але як тільки це все запрацює супер широко, зловмисники вигадають щось інше. Ти, до речі, декілька разів згадав про те, що оця вся пам'ять браузера, ти не так це називав, ти казав, що він запам'ятовує сайти, на які ти ходиш, може там шукати в історії, всяке таке. Тримає, контекст тримає, правильно, це ж інформація, ти ж не кожного разу вичищаєш її. Да. І оце, насправді, найприкольніша тема, найприкольніша функція оцих шиї браузерів. Тому що вони пам'ятають цю історію, де ти був. Ти, якщо тобі треба щось згадати, якщо тобі треба, навіть якщо тобі не треба нічого згадувати, він будує загальний контекст з усієї історії пошуку, яка в тебе була. А в тебе плюс-мінус там, сталий профіль користувача, то, це дає дуже гарні бенефіти тут. Бо тоді він буде працювати суперкласно. Тепер давай подумаємо про те, скільки людей з чатом GPT розмовляють про свої якісь там речі, різного характеру, там як адвайзери використовують, що більше людей тягне до швидких якісь речей, відповіді. І тепер ми можемо самі собі відповісти, скільки користувачів, людей, в яких контекст їх браузерів буде нормальним. Таким, щоб він якийсь плюс-мінус тримав кучність запитів і того, про що людина спілкується. Я тут так розумію, що, мабуть, як у той, скелет в шафі, да? якщо він буде брати весь контекст і всю історію. Да, і оцей скелет у шафі, це якраз, я коли сказав, що ця функція, вона суперкласна і суперкорисна, але з іншої сторони, це, мабуть, одна з найнебезпечніших історій. Тому що, да, ти правильно все зазначив. Вся інформація, все, що ти робив. Будь певен, відфільтрується все, яке не потрібне, і буде братися чиста потрібна інформація компаніям. Давай на прикладі OpenAI казати. І давай тут теж подумаємо. Atlas – це безкоштовний браузер. Ніхто за нього не просить грошей. Comet, вони хоча б маскувалися, під щось. Він не був доступний відразу усім. Там треба було по інвайтам заходити і всяке таке. OpenAI тупо викатили цей браузер на, будь ласка, безкоштовно користуйтеся, ніяких проблем нема. Безкоштовний сир в мишоловках живе. Якщо щось безкоштовно, то ти товар. Це перша ознака. По-друге, дивись, Atlas знає про тебе, все. Причому Google теж знає про тебе все. От я хотів тобі сказати. Ми вже переходили це. Google та все знає. По-іншому. Він знає все по-іншому. Google про тебе все знає у вигляді метаінформації. Да? А у Atlas, і у Comet, в них повний контекст. Тобто в них не тільки, ключові слова, а в них повний контекст навколо цього. Якщо ти шукаєш, я не знаю, пігулки якісь певні, ти до цього гуглив, якісь хвороби, наприклад, чи недуги, чи ще щось подібне, то оцей контекст дає розуміння більш точне про тебе, портрет.
Тепер уяви, який це потужний інструмент в руках маркетологів. Ну, тобто, це зовсім інший рівень. Ну, якщо Google же ж теж має алгоритми, якщо він знає, що ти, наприклад, там робиш покупки, там твоя кредитна картка, тобі на Gmail приходить листа, ти використовуєш свій Gmail завжди оцей при двохфакторки, да, авторизації через Google. Тобто, таким чином, якщо Google захоче тобі, з тобою сформувати якийсь про тебе якусь там інформацію, то він просто твої метадані теж скормить якийсь LLM, і вона зробить те ж саме. Але це не точно, це не суперточна історія, розумієш? Тут не треба навіть напрягатися, ти сам віддаєш всі ці дані разом з контекстом, разом з усім на світі. І окрім того, що це суперпотужний інструмент в руках маркетологів, це супервразлива історія, тому що це єдина точка відмови, скажімо так. Поняв? Якщо щось рухне, якщо щось зламається, якщо хакнуть оцю функцію і потече оце все, тобто не просто метадані, типу, де ти там шарився по такому сайту, а типу запити, які ти пишеш, там ще щось. Ми ж не знаємо насправді, типу, в якому вигляді і куди і що збирається. Да? Вся ця там же ж не тільки телеметрія летить. І коли оце все, типу, десь зберігається, і це хтось хакне, ну, це просто скарб. Це раз. По-друге, хто сказав, що OpenAI там, чи інші компанії не будуть юзати ці дані для того, щоб вчитися? Ну, там десь було, там в їх полісі написано, що ці дані не будуть використовуватись. Але дивись, вони не будуть використовуватися у навчанні моделей, наприклад. Але вони ж не пишуть, що воно не буде використовуватися для того, щоб формувати твій, типу, профіль користувача. Для того, щоб потім використовувати ці дані для того, щоб клонувати тебе. Клонувати тебе, наприклад, да. І тут, мені здається, нам треба подумати про те, а нафіга взагалі потрібні оці шиї браузери? Чому компанії їх створюють? Ну, який сенс? От чому OpenAI не сиділося, і вони такі, давай створю браузер? Мені здається, щоб ринок собі забрати, щоб стати, що зараз Google монополіст на ринку, а здебільшого інформаційному просторі, правильно? Те, мені здається, щоб монополію мати на юзерську інформацію, це 100%. Вони вже давно там труться з Google, OpenAI, щоб віджати якусь долю ринку, і з іншими теж. Зараз кожна буде створювати компанія, або там, давай так, LLM-провайдер, я не знаю, як це назвати. Угу. Кожна буде створювати свій AI-браузер. Це не просто тренд, це загарбати інформацію, щоб люди просто прийшли і її віддали. Ну, дивись, да. Тобто, по-перше, можливо, це спроба витягти ще більше інформації, да, тому що безкоштовна інформація в інтернеті закінчилася, нема на чому вчитися. У тебе лишається запейволена, наприклад, інформація, в яку, типу, не може цей агент самостійно пролізти. Тому це зараз я розповідаю теорію змови. Типу, це не є насправді так, типу, це мої, типу, якісь фантазії. Тому тобі підсовують такого троянського коня, якого ти береш, заходиш на сайт запейволений, вводиш туди свій логін-пароль, даєш цьому шиї-асистенту повний доступ, типу, до цієї інформації, яку він там, типу, не буде ніде використовувати, да, так, чисто на про всяк випадок собі забере. Потім подасте на мене в суд, якщо що. Але зараз я встирю у вас цю інформацію. І ти є воротами, да, для цієї інформації, для цих дій. 100% так. Тут я погоджуюсь. Мені, до речі, згадався, дивився ролик про цей Copilot для Edge браузеру. І там в кінці просто така фраза «Be free». Я такий думаю, Поки що. Поки що. В лапках. «Be free» в лапках. Ну так, це воно, мабуть, для того і робиться. Ну, і насправді ми не знаємо. Підписав сам дурень. А чому ні? Ну, це вполне вирогідно. Чому ні, да, ти правий. Другий момент, чому це може відбуватися, це компанії будують екосистеми. Я не певен, там, що там будує Perplexity собі. Вони, скоріш за все, хочуть відхапати просто частинку пошукового ринку, але OpenAI, мені здається, прям чітко натякає на те, що вони будують там повну екосистему.
всі оці, типу, режими різні. Щоб це не значило. Щоб це не значило. Різні режими того, типу, як в тебе працює там ChatGPT, де ти можеш з ним навчатися, ти можеш його використовувати там в безлічі різних історій. Плюс, згадай, в них є якийсь замут з Джоні Айвом, про який ніхто не знає. Якщо вони, наприклад, зараз роблять якусь железяку, да, в якій вони будуть використовувати просто WebOS, наприклад, дістали, скелета з шафи WebOS, але, коротше, чому ні, да? І все в цьому браузері, типу, в тебе WebOS буде працювати через, не знаю, там, якимось чудом, там буде теж вбудований цей ChatGPT. Все, в тебе є екосистема, в тебе є браузер, ти вже можеш, це робити. З іншого боку, знаєш, просто вони ж казали, що вони не будуть робити, що ChatGPT це буде як браузер, правильно, де ти можеш знайти всю інформацію, яка потрібна. І люди більше в чаті лазили, ніж там шукали в інтернеті. І тепер створили браузер. От просто якась контроверсійна, бо якщо їм потрібно було б інформацію в чаті GPT взяти, вони би так взяли. Може, не всю, а якусь долю ж вони вже беруть. Не забувай про консервативних користувачів. Просто думаю, що це теж такий хід більше, може, на молодь розрахований, або на якісь людей, там, де буде працювати реклама, або буде виходити якийсь банер, проплатять Гуглу, тобі банер вийде, там, клікай сюди, встанови новий браузер. Бо я не знаю, чи бачив ти, там, я не бачив інформації просто маркетингової кампанії, щоб усі встановлювали собі оці браузери. Я не бачив. Поки що ні. Поки що це не супермасово, тому що, можливо, вони зараз тестують, да? Ми потрапляємо в якусь тестову виборку для того, щоб подивитися, чи взагалі це зайде, чи не зайде. То таке. Коротше, знаєш, який ще момент мені тут трошки муляє і не дуже подобається? Це відкритий веб. Що я маю на увазі? Зараз в тебе інформація в інтернеті, якісна інформація, прикольні статті там і всяке таке, вона вся запейволена. The Information. The Information, наприклад, наш любий The Information. Ми намагаємося читати звідти новини, по ітогу ми читаємо тільки заголовки. Тому що платити, скільки він, $200 коштує за цю інформацію, це забагато. І це є тенденція. Зараз все суперякісне, воно запейволено. Є острівки якісної інформації в інтернеті, яка поки що доступна нам безкоштовно. Наприклад, якщо брати Наприклад, Dow. Якщо брати професійні якісь спільноти і всяке таке, то, це Dow. Це, наприклад, dev.to. Отакі якісь, ком'юніті, да, де, там зборна солянка, ти можеш прийти, написати статтю, там, і так далі. Воно поки що відкрите, але через те, що у нас зараз відбувається, те, що зараз всю інформацію завдяки тобі самому, твоїми руками можна збирати, то це може бути просто початок кінця відкритого вебу, де, в тебе у відкритому доступі буде тільки, це дані, які написав там інший штучний інтелект для іншого штучного інтелекту. Ми зараз вже і прийдемо до цього, до мертвого інтернету, як ми вже спілкувалися. Тобто, що в інтернеті вже нема як аутентичності людської інформації, да? Мислення і все інше. Що боти з ботами спілкуються і все інше. Тепер ще й браузери будуть. Але давай до теми мертвого інтернету ми зараз не будемо торкатися. Якщо вам цікаві роздуми на цю тему, лайк. Напишіть в коментарях. Можливо, бо вона у нас є насправді у беклозі, але таке. Подивимось. Давай переходити до наступної теми. І наступна тема – це вона теж пов'язана з цими шиї-браузерами, як я казав на початку, тому що ми зараз будемо казати про шиї-агентів, а саме про нещодавний подкаст Андрія, не знаю, як його правильно називати, Карпатого, про стан речей у галузі штучного інтелекту. Ти подивився? Почитав? Я його ще, я, по-перше, за ним слідкую ще, коли він в Теслі працював. Зараз ще не було мейнстрімом. Да, але я відкрив його ім'я давно, і мені дуже сподобався до цього його ролик. Я навіть в своєму LinkedIn викладав.
Це ж він вейпкоп придумав, правильно? Термін, да. Да. Ось, що про нього? Да, я хотів просто поговорити з тобою про що ти думаєш про це інтерв'ю. І давай я в 2 словах зараз зачитаю, про що там йшла мова. Ну, типу, головні тези, тому що там було 2,5 години, звісно, там було дуже багато всього цікавого. Але найголовніше, що він каже, це те, що сучасні агенти ШІ ненадійні, очевидно. Вони працюють в непередбачуваний спосіб, очевидно. І це підриває їх практичну користь. Ну і ми це бачили на прикладі браузерів, да, які ми щойно обговорювали. Далі він каже, що зараз лідери шиї галузі, наприклад, Сем Альтман, висловлюють повне переконання, що 2025 рік стане проривним в сфері агентного шиї, але він сам по собі каже, я маю на увазі Андрей, що для того, щоб досягти того, про що вони кажуть, нам знадобиться щонайменше 10-річчя. І він робить цей висновок на базі свого досвіду роботи в OpenAI і в Теслі, про яку ти щойно згадував. Тому, можливо, він навіть знає, як команди працюють зсередини, да, і він знає, де маркетинговий булшіт, а де насправді якась правдива інформація. Що він ще каже? Що компанії перебільшують можливості агентів ШІ, і це може зашкодити галузі взагалі. Ну, зрозуміло, да, вони всі, типу, розповідають, наскільки воно класне все, і готове, а по ітогу ти сідаєш, дивишся, а там таке все дуже сире. І я так і не пам'ятаю, чи це він, чи це дослідження MIT, якесь очередне, воно стверджує, що 95% випадків використання шиї-агентів, воно відбувалося в контрольованих середовищах, а не в якихось динамічних, не в динамічних середовищах. І це ми бачимо, в принципі, на прикладі того, як відбуваються реклами і лайв-демо різних фіч, які, ну, ми отримаємо. Ми з тобою в попередньому випуску обговорювали фейл, коли Цукерберг на сцені, там, коли він рейбани нові рекламував, у нього там щось пішло не так. Але, типу, уяви собі, вони намагалися зробити це детерміновано. Він по любасу робив той сценарій, який вони пройшли, типу, 1000 разів, щоб впевнитися, що воно... Да? Але все одно, типу, середовище не детерміноване, от бачиш, що відбувається. Кожна імпровізація – це дуже гарно там отрепетирований, да, там, або прогнаний номер. Ось, ну і коротше, що ти думаєш взагалі за його думки і за це інтерв'ю? Я сподіваюся, йому не проплатив. Це перше. Тому що в нього дійсно йде дуже конфронтаційна політика, ну, з тим ж самим Семом Альтманом. Багато хто після цього писав рецензії на це інтерв'ю і казав, що він трошки індустрію дополамав, бо він весома фігура в цій індустрії. Дуже багато людей, там, хто за ним слідкує і все інше. Кого взагалі формується бачення маркетове. І я думаю, що він знає, про що він каже, бо він якось з точки зору хендзон в цьому. Навіщо? Так, а що ти думаєш, навіщо? Яка ціль була? Тобто він хотів застерегти, сказати, що, чуваки, я не знаю, це, можливо, був сигнал до інших лідерів галузі, да? Сказати їм, що, я тут бдю, якщо що, і я не дам вам, пускати пиль в очі і розповідати, як все зараз класно, хоча це насправді не так. Чи це, те, що ти зазначив до цього, якийсь конфлікт там з Семом Альтманом? Можливо, дійсно десь в нього є перетини або там зуб на цього Сема Альтмана. Но мені здається, він такого рівня людина, щоб так робити, це трошки якось, якесь дитинство. Слухай, а от ти коли на нього дивишся на це посміхаючеся обличчя, от в тебе є відчуття того, що він... Просто. Ні. От в тебе є відчуття, що ця людина може, йти з кимось на конфлікт, що в нього, на когось там зуб там і так далі? Ти знаєш, Елон Маск теж дуже гарно посміхається, але подлянки любив робити великі. Та ні, слухай, коли бачу там Ілона Маска і бачу Карпатого, Карпатий, він викликає довіру. Тобто він... Можливо, він вміє розповідати. Не знаю, що сказати. Можливо, він просто хотів як-тось... Тут треба крякалку таку, от нашу.
оцього Сема Альтмана, ось таким чином. А з іншого боку, мені здається, просто він знає, що він каже. Можливо, а там же ж Альтман казав, до 2030 року, там 5 років нам потрібно, щоб на AGI вийти, да, на оцій, коли він буде вже сам думати і все інше. Там той Елон Маск той ж самий казав, да, що йому потрібно 1 рік, і в 26-му році там вже буде цей. Може, таким чином він пішов, просто в нього був такий настрій. Слухай, він працював у OpenAI, він працював в Теслі, його вони вже так задовбали, він створив свою компанію, здається, 2 тижні тому він клонував ChatGPT, буквально там в open-source валяється на гітхабі. І він просто такий думав, хлопці, таку фігню робите там, давайте я просто піду і розповім, наскільки воно справжнє, а ви всі займаєтесь фігньою і роздуваєте оцю бульбашку, про яку ми казали в минулому епізоді. Да, можливо. Про бульбашку в минулому епізоді, по-моєму, я вирізав, але да, у нас є вирізана частина про шиї бульбашку, і, можливо, ми її якось викладемо окремо на Патреоні. А ти от що думаєш, навіщо він це зробив? Я хочу вірити, що він реально робить це, тому що йому болить за індустрію. Треба розуміти, що він зараз робить взагалі. Да? Як ти казав, він створив свою компанію, яка називається Eureka Labs, і вони займаються просвітленням в сфері шиї. Тому я думаю, що він, по-перше, вміє пояснювати суперскладні речі. Це те, що ми бачимо з усіх його виступів. В нього супер класно вдається це робити. Ось. І я дуже сподіваюся, що він реально побачить, куди капіталісти рухають індустрію. Що Ілон Маск, що Сем Альтман обіцяють золоті гори, торгують повітрям фактично зараз. Роздувають весь цей штучний інтелект в горизонталь. Ця індустрія не зростає вертикально, не вистачає потужностей і так далі. Тому всі пішли в горизонталь, штампувати нікому не потрібні фічі, шиї браузери і всяке таке. Можливо, він бачить, що реально вони займаються не тим, і от така реакція. От таке чи попередження, чи я не знаю. Не знаю. Вони там всі кручені, верчені, то я не певний, що думаю, він... що все ж таки там десь я не певний, що він настільки там альтруїстичних поглядів, там за все добре проти всього поганого. Не певний. Треба глибше дивитись. Може, десь ще новини дивитись, навіщо він так розповідав. Може, дійсно там бачить, що фігня якась відбувається по всьому світі стосовно цього. Просто йому не хочеться втрачати його ж грошей, які можуть там. Не знаю, знаєш, з іншої сторони, він, пішовши з OpenAI, він не почав робити клон чата GPT, знаєш, так, як він це бачить і так далі. Він пішов займатися... Зробив. Окей, те, що лежить в open-source, окей, зробив, але він не почав на цьому заробляти гроші. Він займається іншими речами. Він, не знаю, наскільки можна його назвати науковцем? Можливо, можна. Окей, до речі, дайте знати в коментарях, що ви думаєте про Андрея Карпатого, як ви до нього відноситеся, і чи він реально альтруїст, чи щось тут не так. Наостанок я хочу обговорити прикольний експеримент, який я прочитав в The New York Times, де один з колумністів, ж можемо так називати типів, які пишуть в колонку, да? Це ж колумністи? Хай будуть не зважай. Типи, які пишуть в колонку. Один з авторів New York Times спробував прожити 48 годин, не торкаючись до всього, що пов'язано зі штучним інтелектом. І я маю на увазі не тільки не користуватися чатом GPT, а в принципі не торкатися до усіх речей, де таким чи іншим чином штучний інтелект залучений. Мета цього експерименту – на власні очі побачити, наскільки штучний інтелект поширений у нашому повсякденному житті. І
Цей чувак хотів виявити всі приховані прояви штучного інтелекту та дізнатися, яким би було наше життя без нього. І я тут зроблю зараз поправку. Мова йде не тільки про генеративний штучний інтелект, а в принципі про всю цю сферу, включно з машин-лернінгом. Да? Тому що це важливо, тому що багато речей, про які я зараз буду казати, а точніше читати, там нема генеративного штучного інтелекту, там є речі такі, як пошук аномалій в даних, розпізнавання об'єктів і всяке таке. Тому, беремо таку загальну. Так ось, у перший день автор, коли прокинувся, перше, що він зробив, це схопив свій айфон, підніс до обличчя, щоб його розблокувати, і відклав назад. Тому що функція розпізнавання обличчя працює на базі штучного інтелекту. Що він зробив? Він просто ввів свій пароль, як це було раніше. Як ми все це раніше робили. Далі, коли він розблокував iPhone, він пішов, спробував прочитати там Facebook чи поритися в Інстаграмі, але також це відкинув, тому що стрічка новин формується через штучний інтелект. Він не міг послухати подкасти, наприклад, тому що у більшості софта сучасного для монтажу використовуються фічі штучного інтелекту. Він там сам може детектити, вирізати паузи, всяке таке. Ти це все бачив сам на власні очі. Далі, новини прочитати, звичайні, повідкривати колонки, там, я не знаю, в New York Times там, чи ще десь, він також не змів, бо по дослідженню якомусь, на яке він ссилається, 70% журналістів повідомили, що їхні організації використовують генеративні інструменти ШАІ для досліджень, коли вони пишуть статті, або для якихось інших цілей. Ось. Далі у нього, звісно, почався повний треш, і я зазначу, що цей тип живе у Нью-Йорку, тому для нас з тобою, і для наших слухачів, це будуть дуже багато нерелевантних речей, але просто для того, щоб уявити об'єми, да? Тому що ця стаття, вона, і я тут сюди її притягнув, для того, щоб показати масштаб, тому що ми бачимо тільки його незначну частинку. Так ось. Далі він не дав своїй дружині увімкнути світло, бо енергетична мережа Нью-Йорка використовує машини навчання, щоб передбачити, коли буде попит. В який час і в якому районі. Що наш автор зробив? Він з гаража дістав свій старий портативний сонячний генератор і повмикав туди прилади освітлення. Ти мене перебивай, якщо ти хочеш якусь забавну репліку сказати. Я просто хотів сказати, що той генератор, може, вже теж був зроблений на заводі, де є ШИ. Він стверджує, що цьому генератору там багато років, і тому сподіваємося, що... Якби він сів на велосипед і через динамік пішов крутити педальки так, щоб будувалася енергія, як хомячок. Оце вже було інше. Але я теж читав цю статтю, давай там будуть ще такі трікі речі. Да. Коротше, наступна історія. Він описує свій процес чищення зубів. Точніше, не сам процес, а те, з якими складнощами він зіштовхнувся при цьому. Система водосховищ Нью-Йорка має інструмент машинного навчання, який збирає дані з понад 1600 датчиків і поєднує їх з історичними даними. Вони це використовують, щоб, знову ж таки, передбачити попит і приймати якісь рішення по ремонту інфраструктури, наприклад. Далі він зробив, якусь взагалі дікуху, або я якось неправильно це зрозумів, але він каже, що він почав себе поводити як людина, яка готується до кінця світу, і він збирав дощову воду в миску, під своїм вікном, для того, щоб, почистити зуби. Це для колориту. Просто там зверху хтось, тут крякалка потрібна. При цьому, що я бачив ці фотографії, там ніфіга дощу не було в той день, вони всі, ти розумієш? Ти думаєш, що він це так для того, щоб прикрасити, да? Це все зробив? Та він там і мотигу міг би достати, піти взагалі, там, я не знаю, до історичної там часи, але, давай далі. Цікава стаття. І, дивись, коли він зрозумів, що він може, в принципі, з хати не вийти такими темпами, да? Без... цього всього. Що він зробив? Він просто проранжував вплив штучного інтелекту від 1 до 10 і вирішив, що якщо це вплив приблизно 1-4-5, то це для нього норм, тому що, інакше, він би цей експеримент завершив би відразу там, де і почав.
Тому, що було далі? Далі в нього була робоча зустріч, і він замість того, щоб провести її в Zoom, він запропонував своїм колегам зустрітися офлайн. Нормальна тема, якщо твої колеги живуть з тобою в одному місті. Він почав одягатися, і він хотів одягнути штані від H&M. Я не шарю в брендах. Але він каже, що H&M використовує машинне навчання для оптимізації маршрутів доставки, а деякі з дизайнерів експериментують з інструментами на базі шиї, коли вони роблять оці всі дизайни. Я не знаю, чому він виділив саме H&M. Мені здається, що всі вміняємі компанії повинні робити те ж саме, мабуть. Він минулого разу на них ліцензію написав, і вони йому просто мало заплатили, і він вирішив так. Антиреклама, да? І от ми зараз теж, інструмент в його руках. Ну добре, або, можливо, він має тільки штани від H&M, тому не мав іншого вибору, як тільки про них сказати. Але що він зробив? Він дістав з шафи свій, як він сказав, одяг з до шиї епохи, якусь там яскраву сорочку в квітку, штани в клітинку. Коротше, походу, коли він там ще був хіпі, от десь завалявся одяг з того часу. Далі. Замість того, щоб перевірити погоду на телефоні перед виходом, він висунув руку у вікно і зробив це по старінки, як я теж інколи так роблю. А отут трошки, знаєш, такий буде, як Пуаро. А ти коли зараза руку воду набирав, ти не перевірив, там, ти якось туди вилазив, або у вас в Нью-Йорку погода змінюється там кожного там години. Бо він вирішив, що йому треба йти з квартири. Розумієш, він пише там як I decided, там, що йому швидко потрібно було. А тут він, знаєш, такий так, дощ ми там збираємо, а з іншої сторони квартири в нас Сахара, а з іншої в нас проливні дощі йдуть. Ну, слухай, я думаю, що він насправді міг не витягувати руку у вікно, він міг поглянути у вікно, бо він бачить, да, іде дощ чи ні, і в нього, можливо, є якийсь термометр там за вікном, де він може побачити температуру. Чому ні? Ну, коротше, я думаю, що тут деякі речі він, трошечки прикрашав, але, давай так, це реально ти або дивишся в телефоні, да, або, не знаю, там по сторінці поліз руку в вікно. Висовувати... Він же ж там, розумієш, він же ж робив ще оці фото кожного, що він там робив. Може, от так під кожне фото треба було описати, що він робив. Можливо. Але, тим не менш, далі, що було? Коли він виходив з хати, він не зміг забрати з собою сміття, виходячи, тому що він повинен був уникати контакту з системою санітарії Нью-Йорка, яка використовує роботів зі штучним інтелектом для сортування сміття. А вже ж покладається на машинне навчання для оптимізації маршрутів сміттєвозів. Це не rocket science, в принципі, там Google карти і так далі, вони так само, пробудовують маршрути. Далі. Вийшов з хати, поїхав до ресторану. Він не міг викликати ані Uber, ані Lyft. Прикольно, що взагалі він згадує про цю компанію. Я щось думав, що її вже не існує. В Україні хайрять. Або хайрли. Серйозно? LYFT? Угу. Прикольно. Я останній раз про них чув, коли я дивився якийсь серіал про Uber, походу. Вони були там конкурентами їх. Так вони і зараз лишаються. Ні, ще оця НАЕМ-компанія, яка там теж оці машинки саме які їздять. Те, що ти розповідав, да? Те, що там експеримент був. Не експеримент, а пранк. Окей. Так, далі. Що... Uber і Lyft він не зміг викликати, тому що вони використовують штучний інтелект для визначення цін, попиту, планування і всяке таке. Він вирішив, що він викличе звичайне таксі, але теж ні. Бо, як він каже, автовиробники використовують штучний інтелект для проєктування деталей, і більше половини сучасних автомобілів оснащені функціями машинного навчання, такими як датчики, які попереджають вас про небезпеку, коли ти там з'їжджаєш в смугу, коли вони блимкають тобі, що там зараз наближається машина, там і так далі, і так далі. Він вирішив їхати на метро. Логічно, якщо в твоєму місті є метро. Але управління міського транспорту використовує програмне забезпечення на базі штучного інтелекту для моніторингу схем ухилення від оплати проїзду. Це раз. А по-друге, електронні табло над платформами, які повідомляють, скільки там часу лишилося до прибуття потяга. Тут написано в мене, що вони кодуються за допомогою генеративного штучного інтелекту. Я думаю, що мається на увазі, що повідомлення і, скоріш за все, оці розрахунки, коли там щось прийде. Коротше. Та розрахунки може і ні, може просто будується якесь повідомлення. Давай
без деталей, ну, типу, Ну, да. Ну, коротше, там іншими десь словами, використовується. метро він не зміг також, типу, використати, тому він вирішив їхати на велосипеді. І він не зміг взяти Сітібайк, тому що ця компанія використовує машинне навчання для прогнозування попиту на свої послуги та визначення розміщення велосипедів. Тому він просто взяв з підвалу старий велосипед свого сина, поїхав на ньому. Щоб зрозуміти, куди їхати, тому що, а вже ж ти живеш в цьому місті і жодного разу не був в цьому закладі, куди ти їдеш, він купив паперову мапу. Він в Нью-Йорку, нагадую, да, тому, типу, це туристичне місце, ти можеш знайти там все ще паперову мапу. Слава Богу, інакше він би десь заблукав, бідолага. Тому що він не зміг використати Waze або Google, тому що Google Maps, тому що вони використовують ML для визначення вашого місця знаходження і прокладання маршруту. Слава Богу, він нормально поїв, без усіляких приколів і пригод. Після цього він там травку в парку збирав, до речі. Там на фото він збирав, щоб він там травку якусь. Що на сніданок собі. Але да, там фотка є, там він то щипає, і там щось підписано, типу, що він там щось підкушує, або там, типу. Наївся. Ну, воно дивно звучить, але зараз там десь я цю світлину 100% бачив, де він там в парку колупається у той траві і вибирає там щось таке собі їстівне. Може він черв'я якогось там вже знайшов. Я не знаю. Ну, зараз. Та йолки-палки, воно ж десь було. Ладно, було десь сплило. Да. Це відео. Він відео це вставляв. Ну, там, коротше, ми все одно його не можемо показати тут. Да, але воно прикольно виглядає. Коротше, вони там пообідали, треба оплачувати рахунок. Він не зміг використати кредитку, тому що кредитні компанії використовують шиї для виявлення якихось фродів, шахрайських дій, ну і всяке таке, да? Тому він, до речі, теж крінжа, він чомусь в цій статті спробував заплатити золотом. Він взяв з собою... Зуби. Я вже не можу. Ні, він просто обстіл, який не зроблений. Коротше, він з собою припер якісь колончики, типу там стародавні, там в вигляді пташок, і намагався втулити це офіціанту як оплату за обід. Господи, тебе там розірвало просто. Коротше, по ітогу в нього ніхто не прийняв це золото, ось, і він заплатив наліком. І дуже дивно, чому він відразу не заплатив наліком, нащо було оце, типу, з золотом модохатися. Мабуть, щоб ти прочитав цю статтю і зараз плакав від крінжі. Далі, що відбувалося далі? А вже ж, як поважаюча себе людина... Тихо, давай паузу, я вже не можу. Бо мені, я коли статтю читав, я реготав, а ти зараз, знаєш, він начеканив монет, сів на коня там. Ой. Фух, тут треба потім якось людям пояснити, але може не будемо вирізати, залишимо, як воно є, бо... Давай далі. Так, Андрій відсміявся, можемо рухатися далі. Що роблять усі поважаючі себе люди після того, як вони поїли? А вже ж вони роблять селфак з типами, з якими вони обідали. Вони вирішили зробити так само, зробити селфі, але вони відмовилися від цього, бо очевидно, що камери смартфонів використовують шиї, щоб визначити, на чому фокусуватися, як зробити освітлення і так далі. Не можна було використовувати камеру свого айфона, тому він заздалегідь про це попіклувався, тому що знав, що буде робити селфак. Він дістав якусь стародавню камеру Kodak, знову зі свого магічного... У сина взяв. У сина забрав. Ну, коротше, і вони зробили селфак на цей пленочний кодек якийсь, не знаю, що в них вийшло, стаття замовчує це. Що він зробив далі? Він прожив цей перший день, було дуже смішно. Настав новий день, він вирішив, що він хоче подивитися фільм. Що ти ще зазвичай хочеш, да, посеред дня? Просто взяти, подивитися фільм. Він не зміг скористатися рекомендаціями Netflix, тому що Netflix будує стрічку там через ML-алгоритми різні. І він згадав якусь супердревню рекомендацію свого вчителя англійської мови,
і літератури зі школи чи з університету, згадав цей фільм, пішов, знайшов його якимось дивом на DVD, нагадую, 2025 рік на дворі, знайшов в себе в підвалі якийсь типу супер древній DVD-програвач, в який, як він зазначає, пилився там 20 років, і подивився нарешті цей фільм. Що за фільм, він не казав. Далі. Він пішов гуляти з собакою. Це для тебе... Це для нас. Це для нас, да. Так, коротше, він пішов гуляти з собакою, але вулиці Манхеттена контролюються тисячами камер безпеки. Деякі з них належать поліції Нью-Йорку, деякі приватним компаніям. Це камери потрібні для того, щоб, слідкувати за всіма, якщо там буде скоєний якийсь злочин, щоб було там зрозуміло і всяке таке. Ну, в перший день він програв тоді. Що? В перший день він тоді програв. Бо він на байку поїхав. Слухай, я опустив цей момент, тому що він там розповідав про те, що він насправді там порушив свої правила, але, як я зазначав, він відранжував від 1 до 10 вплив шиї, і для того, щоб я хоч якось рухатися, він, порушував свої правила інколи. Але він там щось, про це писав, коли він там катався на байку, але не суть. Він в цій ситуації одягнув якісь окуляри, які блокують розпізнавання облич на камерах. Там якась в них там фірма, чи ГОСТ, чи щось таке. Та вони там зелені якісь були на фотках такі. Так, вони там, роблять тебе на фотографії так, що тебе неможливо розпізнати, бо в тебе там, я не знаю, там якийсь прямокутник там замість... Вони роблять, як Білл Гейтса тебе. Він дуже виглядає в тих окулярах. Коли я бачив цю статтю, думав, може він Білл Гейтс якийсь. Так, до речі, він дуже схожий чомусь на Білла Гейтса. Так, що він робив далі? Він потім, коли погуляв з собакою вже, прийшов додому, йому треба було зателефонувати у службу підтримки eBay, тому що там йому чи не прийшов, чи прийшов якийсь там дивний товар, якийсь велосипед, там щось таке. Він хотів розібратися, в чому справа, і він хотів поговорити з людиною, а не зі штучним інтелектом. Що він почав перше робити? Він не зміг зателефонувати з свого айфону, тому дружина принесла йому якийсь старий оцей дисковий телефон, там знову з цього магічного підвалу. Я не думаю, що дисковий, в них там кнопочний ще. Можливо, да, оці кнопочні, це у нас, були дискові, хоча й кнопочні були, але, коротше. Так от робив. Олівцем, крутив. Коротше, дуже дивно, що в них, хоча що дивно, це Америка, в них все ще є оці лінії звичайні, в які можна там під'єднатися і зателефонувати тобі на міський номер. Як у нас, але вже комутатори всі не пошагові, там декадно-шагові, а там ще вже цифрові. Так, слухай, а де ти бачив останній раз взагалі, оці АТС? В Укртелекомі років 8 тому назад окей, переходили з декадно-шагової такої на цифрову. І там, я не впевнений, десь там є AI теж вже. Мабуть, то коли він так дзвонив, це він просто ілюзію робив собі. Можливо, да. Треба було показати, що є куди, деградувати для того, щоб... Треба було азбуку Морзе, морзянку передавати туди, ту-ту-ту-ту-ту-ту. В нього б не вийшло, тому що... Давай. Там я опущу деталі, як він намагався... В eBay немає людей. Як він намагався зв'язатися з людською підтримкою eBay, але висновок в нього так і не вийшло поговорити з людиною, тому що eBay, походу, повністю автоматизували саппорт і так все йде. Ось. І останні години свого експерименту він провів, намагаючись написати оту статтю, яку ми зараз обговорюємо. Він не міг використовувати свій MacBook, тому що в тебе в MacBook, якщо в тебе остання ось, в тебе там купа, в тебе є оцей шиї асистент там, і так далі. Плюс він каже, що цей трекпад в MacBook оснащений функціями машинного навчання для того, щоб блокувати дотик долоню, тому що тут же ж купа усіляких жестів там і так далі, для того, щоб ти там, коли по ньому возюкаєш долоню, там нічого не наробив ділов, воно там якимось чином це розпізнає і так далі. Він казав, на якій моделі? Він сказав, що в нього прошка. Прошка остання? Про останню він не казав, але прошка. Я не певний, що в моєму трекпаді є якесь розпізнавання шиб, бо в мене і так пальці, і так, і він кожного разу якось може реагувати. Але цікаво. Не знаю, в тебе є функція блокування, а можливо нема, неважливо.
в будь-якому випадку, навіть якщо типу трекпад там нічого не блокується, все одно, типу, в MacBook на програмному рівні є всі ці речі. Тому він дістав свою стару друкарську машинку. В нього дуже швидко закінчився картридж в ній. Ну, або як називається оця... Лента. Там по ленті такої штукою. А вже ж, де він знайде цю ленту на заміну собі в 2025 році в Нью-Йорку, тільки, мабуть, в якихось антикварних магазинчиках. Коротше, і по ітогу він просто перейшов на папір та олівець, і робив він свою цю статтю під світлом свічки, тому що його сонячна батарея розрядилася. Отака історія. Коротше, що ти думаєш? Мені історія сподобалась. Я коли її там читав, мені дуже сподобалось. Мені світлини до уваги зайшли взагалі. Мені здається, що зараз просто такий експеримент в світі не можна провести, бо зараз взагалі все рівно є AI в кожній частині світу. Але виглядає крінжово. Я за цією статтю не замірковувався, наскільки багато технологій, як ми пояснили. Так, ти день від день то розумієш, але я так, щоб там взяти кожного дня, робити собі там, не буду користуватись там навушниками, бо їх зробили ще там на базі AI, це все інше. Так, з цього ракурсу цікаво. З іншого ракурсу, мені здається, що він ще хотів пропіарити себе трошки, знаєш, і теж взяти хайпову тему AI 48 годин. А ти що думаєш про цю історію? От про цього, я не знаю, Мені дуже сподобалася стаття. Я навіть підписався заради цієї статті на The New York Times. Це те, що я казав до цього, що типу зараз вся крута інформація запейволена. Ось. Але от настільки мені захотілося прочитати цю статтю, що я типу заплатив за річну підписку. Що я тут побачив, це те, наскільки плотно в нашому житті існують технології. І тут навіть, чувак показував на прикладі штучного інтелекту, але, в принципі, ми ж можемо взяти будь-яку іншу технологію і екстраполювати цей досвід на щось інше, для того, щоб подивитися, наскільки ми оточені всім цим. Да? І зараз те, що він описує, показує нам, що деякі технології – це навіть не просто про комфорт, це майже вже про виживання. Тому що, живучи у великому місті, прикинь, якби він зараз виконував всі свої правила, він би не вийшов з дому. Він би, не купив би собі їжі, він би помер там. Та, Дім, банально, він розповідає про AI і про ген AI, і взагалі різного виду AI, правильно? І ще який там був сформований на той Vision Recognition, це і все інше. Угу. Він просто взяв історію, він би краще так зробив. 48 годин без інтернету. Світ без інтернету 48 годин. От що б було б? Це вже неможливо. Це просто, якщо він без штучного інтелекту, він може хоча б, я не знаю, там трошечки ще пожити. Він собі думав, щоб розплатити золотом, а ти кажеш. У сина велик віджав. Надяг якусь мішкавіну і бігав по тому Нью-Йорку, з окулярами, які його не розпізнають, щоб ніхто. Це виглядає дуже орлівсько трошки. Так дивись, але на цьому прикладі ми чітко бачимо, наскільки без технологій ми скатимося назад у середні віки. Він збирав воду, він, як ти кажеш, на відео черв'яків збирав, щоб потім поснідати ними чи щось таке. І то, коли ми відкатимося до середніх віків по розвитку без технологій, ми все одно, отримаємо якісь технології, тільки застарілі. Тому, що нам про що нам це каже? Технології, вони постійно були, вони постійно розвиваються, вони постійно з нами будуть. І це все рухає нас вперед. Без технологій ми просто застигли б на місці. Тому, той самий штучний інтелект, якого деякі інженери, і не тільки інженери, бояться, що він забере роботи і всяке таке. Не треба цього боятися. Тому що коли-небудь, в майбутньому, який-небудь колумніст New York Times або іншої газети, розкаже нам історію про те, як всі боялися, що штучний інтелект забере їх роботу. А тепер дивіться, як ми йдемо, знаходимось. Ти мені таку історію нагадав. Я вже не пам'ятаю, в Лондоні
був такий рух, от коли індустріальна революція була, і там був рух людей, як вони назвались, неконформісти, коротше, не пам'ятаю. Але там одна людина казала про те, що, типу, станки вас замінять, Угу. і сформувалось таке бачення, вони ходили, ламали на заводах станки вночі. Угу. Ну, і ми Я бачимо... в якомусь серіалі це бачив. Ні, там цей рух був там. В них, от розумієш, це було таке там, ну, може, в якомусь серіалі там, я не знаю, воно теж там пролунало. Але прикольно в тому, що ці люди, які підтримували цей рух і пішли працювати на станках і за станками, отримували ще додаткову професію, там оператори. Угу. Треба було станки ремонтувати, і станки більш дали роботи, ніж коли люди стояли і пакували все руками, або там робили металеві речі руками. Ну, типу. Так що я тут з тобою повністю згоден. Не треба боятись цих технологій, треба адаптуватись. Добре, що, давай на цьому завершувати. Давай. Тоді на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам було цікаво або не цікаво, підписуйтеся на наш подкаст, коментуйте, ставте лайки і діліться цим випуском з друзями. Це допоможе нам створювати ще більше цікавого та корисного контенту. І почуємося в наступному епізоді. Па-па! Почуємось в наступному епізоді. Па-па.